Врятувати економіку України разом. В Одеському інституті економіку і екологічних досліджень підприємці, промисловці та науковці розробили спільну концепцію подолання проблемних питань деіндустріалізації країни. Тенденції деіндустріалізації, втрати наукоємних, технічно складних галузей, які виробляють інтелектуальну з високою доданою вартістю продукцію, це вже питання не тільки економічних показників держави, конкурентоздатності держави. Це вже, по суті, питання, яке має пряме відношення до кожної людини, яка живе сьогодні в Україні. Одна із найголовніших проблем в тому, що на сьогоднішній день Україна, як держава, не має сучасної промислової політики. У нас і так було все, не все гаразд. Сьогодні, по суті, цей напрямок практично знищений. Експерти відзначають, що в корені економічних негараздів лежать проблеми освіти, державна кадрова політика, відсутність комплексних програм, а також наявність монополій. Ми з вами сплачуємо і за світло, і за газ, і за тепло – це монополії. І як наслідок монополії – це вартість підключення. Кожен підприємець задрогнеться зараз при мислі, і якщо йому знову треба підключити або кіоск, або хату – це є страшна корупція. Без розвитку промисловості, якщо ми будемо тільки сировинною країною, якщо у нас не буде підприємств, які створюють тут додану вартість, у нас просто нема майбутнього. Це по-перше. По-друге, найголовніше, що всі країни світу, які хочуть бути в майбутньому країнами, да, а не сировим придатком, вони ставлять на перше місце це освіту і науку. Одним з напрямів вирішення нагальних проблем у промисловому секторі економіки вбачають реіндустріалізацію через інноваційний розвиток. Упевнені, необхідно розвивати механізми співпраці наукової спільноти та бізнесу, приділити увагу кадровому потенціалу. У нас є ще существенний резерв – це соціальний капітал. То есть люди готовы работать на благо Украины при условии, если они четко будут понимать, какая стратегия развития нашей страны, какое материальное благосостояние их ожидает в ближайшее время. Поэтому я надеюсь, что после выборов экономическая стратегия Украины будет пересмотрена, и мы все-таки будем мотивированы на бурное экономическое развитие и достижение очень хороших результатов. За результатами круглого столу ухвалено резолюцію, яку направлять до Академії наук, органів місцевого самоврядування та Верховної Ради.